Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Рада». Ми продовжуємо включення з кулуарів Верховної Ради. За декілька хвилин має розпочатися, продовжитися пленарне засідання. З чим і як прийдуть депутати, ми запитаємо зараз у наступного співрозмовника, народного депутата України, представника фракції партії регіонів Владислава Лук'янова. Скажіть, будь ласка, чи є вже інформація стосовно того, як тривали переговори і чи які позиції вже були обговорені, і чи можна зараз буде, чи буде представлено зараз готове рішення? Доброго дня усім телеглядачам каналу «Рада». Я хочу сказати, що наша позиція – потрібно приймати такі рішення, які будуть на користь державі і будуть розв'язувати ту ситуацію, яка склалася. Ми бачимо, що прийняття рішень, такі як приймались раніше, ми приймали закони про амністію, ми побачили, що це не призвело до суттєвих змін в ситуації. І тому ті умови, які пропонує партія регіонів на сьогоднішній день, вони є прозорі, зрозумілі, вони спонукають людей зменшити градус протистояння, відійти від радикальних, від конфліктних позицій, знайти порозуміння і вийти з цієї ситуації більш мудрішими і дивитися вже в майбутнє, а не згадувати помилки минулого. Тому ті умови, які зараз пропонуються, прийняття закону про амністію і умови, щоб мітингарі відійшли від протистояння, звільнили будівлі. Безумовно, ніхто не заперечує право громадян на висловлення своєї думки, як за, так і проти влади, тобто будь-яку думку суспільство мусить сприймати. Але ця думка мусить викладатись у формі, яка сприймається суспільством. Тому що заяви і наміри про поліпшення ситуації, а дії, які мають зворотній ефект, зворотній результат, вони мусять бути припинені. Хотілося, щоб ви конкретизували вимоги, ви сказали, що вони прозорі і зрозумілі. Про що йдеться безпосередньо? Ви будете, ваші умови стосуються саме одномоментного звільнення всіх приміщень і територій, чи і поетапного? Як взагалом ви бачите і з якими вимогами сьогодні ви виступаєте? Ви знаєте, закон набуває чинності на всій території нашої держави одномоментно, але є відкладальні умови. Тобто для того, щоб закон почав працювати, потрібно звільнити громадські державні будівлі, потрібно звільнити автошляхи, дати можливість працювати і місту Києву жити в нормальній ситуації. Відкладальні вимоги. Йдеться про 15 днів, які запропонувала партія регіонів для того, щоб звільнити. Але після того закон вже може втратити чинність. От загалом, чи на сьогодні вже змінилися позиції? Закон може діяти і більш тривалий час. Ці питання обговорюються. Але звільнення громадських будівель, повернення до злагоди, до спокою, до нормального режиму функціонування державних установ, до нормального життя в країні мусить відбуватись, мусить бути цей процес. Тому що якщо нічого не робити, то зміст приймати закон, це буде прийняття цього закону, матиме зворотній ефект. Воно навпаки буде підштовхувати громадян до безладів, тому що це буде спонукати, що не буде відповідальності. Не можна відміняти відповідальність. Ми розуміємо складність політичної ситуації, ми розуміємо рівень емоціональної напруги і розуміємо, які емоції вирували в суспільстві. Але зараз ми мусимо приходити до нормальної, спокійної ситуації. Це мусить залишатись у минулому. Пане Владиславе, якщо говорити про нормальну і спокійну ситуацію, чи не, оскільки зараз дійсно дуже напружена ситуація і емоції загострюються, і якраз ведеться переговорний процес, чи потрібно в цей процес затримувати людей, адже затримання відбувається по регіонах? Можливо, влада припинила, зробила б мораторій на такі дії, адже мова йде про те, що потрібно звільняти людей, а сьогодні затримуються нові люди. Ви знаєте, іде питання про те, що потрібно дійти до ладу, до спокою, до взаємопорозуміння.
опозиції було запропоновано очолити уряд і взяти відповідальність не словами, а діями, справами на себе. Ми бачимо, що опозиція відмовляється від того, щоб на словах вони кажуть, ми контролюємо ситуацію, ми на себе беремо відповідальність, але в той же самий час потрібно вчасно виплачувати соціальні виплати, заробітні плати, пенсії. Мусить працювати система життєзабезпечення держави, система швидкої допомоги, система охорони здоров'я, система опалення, енергосистема. Якщо ми бачимо, що йде втручання в процеси державного управління, і це складає загрозу, а зараз морози десь 20, а десь 25 і 30 градусів. Якщо зараз не вирішити питання теплопостачання, енергопостачання, якісь збої, потрібно швидко реагувати на зміни ситуації. І ми бачимо, що хтось втручається і перешкоджає, це не є нормальною ситуацією. І не можна підживлювати ці процеси шляхом безвідповідальності. Яким ви бачите пошук, напевно, компромісу і десь повернення довіри між сторонами? От як ви бачите, як повинні розгортатися події, щоб повернути довіру до влади і до політиків загалом, адже не довіряють сьогодні ані владі, ані опозиції? От ваше бачення того, як мають розвиватися події далі? Ви знаєте, мені здається, що політики почали розуміти, що політична тріскотня, яку ми досить часто чуємо і спостерігаємо у Верховній Раді, що від цього потрібно відходити. Ми бачили, що учора Верховна Рада результативно приймала рішення, були домовленості, які були сприйняті суспільством, і ці домовленості виконувались з боку усіх політичних сил, які приймали участь у перемовах. Тобто ми побачили, що є взаємопорозуміння і є спільна робота, спільне прийняття законів. І ми бачимо, що суспільство також на це відреагувало позитивно. Ми побачили, що ці рішення, які були прийняті Верховною Радою, і можливість Верховної Ради приймати закони без шпильок один одному, а шляхом взаємопорозуміння і домовленості, це позитивно було сприйнято громадянами на вулиці і громадянами в державі в цілому. Рівень напруги трохи спав, але ми розуміємо, що конфлікт повністю не вичерпаний. Тобто ви розумієте відповідальність того рішення, яке має бути прийняте сьогодні? Безумовно, ми розуміємо, що і більшість, і опозиція, як складові парламенту, мусять прийняти спільне рішення. І це рішення чекають громадяни України, як на Сході, так і на Заході. Тобто чекає цих рішень країна в цілому. І безумовно, потрібно це рішення не протискати силою, якою більшістю голосів, 226 набирати і досить. Треба шукати таке саме порозуміння, як це продемонструвала Верховна Рада вчора, коли рішення про прийняття нових законів приймалося більше ніж 360 голосів. Владислав Лук'янов, народний депутат України, був моїм співрозмовником. Залишайтесь з парламентським. Ми продовжуємо включення з кулуарів Верховної Ради.